Шановні друзі, триває 57-ма доба активної фази російсько-української війни. Напрямок головних зусиль противника залишається незмінним. Це від Ізюма на Слов'янськ і Краматорськ. І хочу зазначити, що протягом доби противнику не вдалося просунутися ані в Луганській області, ані на напрямку головних зусиль, ані на напрямку Гуляй-Поля. Зранку Путін з Шойгу провели нараду і публічно заявили, що Маріуполь перше взяти. Друге, що вони не будуть штурмувати Азовсталь, тому що от не хочуть там спричиняти біди і втрати серед російського війська, якому в інакшому випадку довелось би вести складні бої на розвалинах Азовсталі. Путін проявив заботу о російських солдатах, щоб вони там не гинули. Це означає наступне. Вони не можуть фізично взяти Азовсталь. Вони це зрозуміли, вони понесли там величезні втрати. Наші захисники продовжують її утримати. Але відмова ще може бути пояснена тим, що вони перекинули частину своїх військ на північніше для того, щоб підсилити свої сили, які намагаються виконати головне завдання – вийти, політичне завдання – вийти на адміністративний кордон Луганської та Донецької області. Одразу скажу їм, не вдасться цього зробити. І оце попереднє проголошення перемог, не дочікуючись ані Пасхи, ані 9 травня, показує, що росіяни усвідомили безперспективність своєї останньої активної операції на цьому етапі війни. Що нас чекає потім? Скоріше за все, нас чекає позиційна війна, намагання Російської Федерації оголошувати перемир'я, вести перемовини, якісь там, да, створювати гуманітарні коридори і накопичувати сили для наступної фази. Але чи є у них ці сили? Ці сили – це строковики, яких почали призивати до війська з 1 квітня. Їм знадобиться 2, а може й 3 місяці на те, щоб їх мінімально підготувати, накопичити, зняти з зберігання запаси зброї та військової техніки. Якість ми її бачимо, темпи ми її бачимо. І щось там спробувати зробити знов. За цей час їх почнуть ламати конкретно економічні санкції. За цей час Збройні сили України і інші сили оборони отримують західну зброю. І ми ще подивимося, хто де збереться і хто кого доламає. Я думаю, що це будемо ми. Ламати їх і женути з нашої землі. Розуміючи, що попереду у них оборона майже тисячокілометрової ділянки від Херсона до Харкова фронту, і всього 100 тисяч війська, які вони тут мають, вони розуміють, що вони не здатні отримати цю територію. Саме тому, військовим шляхом, саме тому йде підготовка для проведення так званого референдуму в Херсонській Народній Республіці. Майбутнє, як вони вважають, що їм вдасться це. А для того, щоб набирати особовий склад до своїх підрозділів з числа окупованих українців, то мешканців окупованих територій. Це міжнародний злочин, це порушення Женевської конвенції, ще комплексу міжнародних законів. Ми це знаємо, світ це знає. Це додасться ще багато сторінок в справу про геноцид. Наші співвітчизники, шановні, якщо вас там намагаються взяти в російські війська, в окупаційні війська, виходу у вас 3. Перше – це ховатися, як не дивно це звучить. Друге – покидати територію, поки це можливо. І третє – якщо вас призовуть, переходьте на наш бік зі зброєю в руках. І ви будете героями для нас, які змогли зробити свій складний вибір в складній обстановці. Будемо разом розвертатися і бити ворога. Протягом доби на території Донецької та Луганської областей відбито 9 атак ворога. Знищено 1 танк, 10 одиниць броньованої та 2 одиниці автомобільної техніки, 1 артилерійську систему, 2 одиниці спеціальної інженерної техніки, зенітно-ракетний комплекс і ворожий склад з боєприпасами, який бахав дуже гучно. Хочу побажати особистої вдачі, бойової вдачі нашим військам, всім, які знаходяться зараз на полі бою, всім, хто б'ється, але особливо тим, хто виконує своє завдання в найбільш складних умовах. Це насамперед захисники Маріуполя. Героїзм і височайший професіоналізм, яких визнаний всім світом і буде вивчатися десятки років, а може й сотні військових академій світу, буде прикладом для всіх військових світу. Тому що героїчна оборона Маріуполя – це найбільш довга в сучасній новітній воєнній історії оборона міста, де ще така професійна. Друге – це всім тим, хто б'ється в районі Ізюма, Авдіївки, Мар'їнки, тим, хто захищає Рубіжне, Сєвєродонецьк, Попасну, всім тим хлопцям і дівчатам, які зараз знаходяться на напрямку головного удару і виборюють для України перемогу в другій фазі війни. Я бажаю всім гарного настрою. Віримо в ЗСУ, віримо в інші сили оборони, довіряємо самим собі, військово-політичному керівництву України
і чекаємо наступних гарних новин. Все буде Україна.